Це не просто гра в квест, це прикордонники змагаються на звання кращого дільничного інспектора. На базі Білгород-Дністровського прикордонного загону пройшов другий етап змагань серед страж кордону, які ведуть до збірної команди, що буде представляти Південне регіональне управління на загальновідомчих змаганнях. До участі у змаганнях залучені кращі дільничні інспектори Південного регіонального управління з Білгород-Дністровського, Ізмаїльського, Одеського, Котовського та Могилів-Подільського прикордонних загонів. Відповідно до програми, змагання поділили на дві частини – індивідуальна першість та естафета. Індивідуальна першість визначила дільничного інспектора, який має кращі теоретичні знання з організації службової діяльності прикордонної служби. Естафета ж показала уміння інспекторів діяти в екстремальних умовах та їхньої здатності якісно виконувати свої обов'язки щодо виявлення та припинення правопорушень. У Державній прикордонній службі зазначають, що подібні змагання проводяться з метою підвищити рівень професіоналізму дільничних інспекторів. За підсумками змагань в командній першості місця розподілились наступним чином. Перше місце виборов персонал Одеського прикордонного загону. Друге місце посів персонал Могилів-Подільського загону. Третє місце здобула команда Білгород-Дністровського прикордонного загону. В особистій першості переможцем став Сергій Гавриленко, дільничний інспектор з Кароліно-Бугас. Друге місце здобув Руслан Кайнарян, начальник відділення Олександрівка Білгород-Дністровського загону. Почесне третє місце виборов Віктор Охота, начальник відділення Гребенники Котовського загону. За високий рівень фахової підготовки під час проведення змагань усі його учасники були відзначені та заохочені. Керівництво регіонального управління сподівається, що збірна команда гідно представить Південне регіональне управління на третьому заключному етапі змагань та здобуде призові місця. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.